там, ну, крім всього цього, якщо закрутили ще. А ты тут где-то, не? Сейчас едет. Едет. Ага, шеф будет через полчаса. Это эластичный пыль просто. Все. Это как Бог сохранил. Вот что робится. Второе. Окна посрывало. На кухні сиділа, покушала, зроділа собі кофе і пішла в другу кімнату попити кофе. Слышу взрив, я не поняла де. Штукатурка, все летить, стекла летять, все летить, не пойму що. І второй взрив, я два взрив. Я, звісно, перелякалася тікати, я не знаю, куди тікати, що робити мені. Thank you.